Підсумовуємо день гучних політичних рішень. Це Вікна, вітаю. Шокіна відставили. Рада віддала 289 голосів за звільнення Генерального прокурора України. Проголосували від самого ранку і вкрай швидко, але йшли до цього довго. Бо Шокін написав заяву про звільнення ще в лютому. Та щоб підтримати відставку, нардепи зібралися тільки сьогодні. Звільняли Шокіна заочно, він буцімто захворів. Але звільнити свого заступника-реформатора Давида Саквереллідзе сил йому стало. Євгенія Токар – далі. Початок ранкового засідання на екрані у сесійній залі засвідчується таке довгоочікуване для нардепів питання. Я згоди на звільнення президентом України Шокіна Віктора Миколайовича з посади Генерального прокурора України. Від самого Шокіна в парламенті лише письмова заява про звільнення. Винуватця події у залі немає, нібито знову захворів. Де сам Шокін? Я думаю, що всі в цій залі хочуть задати йому багато питань. Відставкою в такій формі, на жаль, залишає багато таємниць. Нардепи обурені, бо це вже втретє стають свідками перестанови прізвищ у Генпрокуратурі. У своїх оцінках останньому її керівникові Вікторові Шокіну категоричні. Це той генеральний прокурор, який дозволив втекти з країни пану Клюєву. І цей прокурор був позором прокуратури взагалі. Парламентом швидко шириться свіжа новина з прокуратури. Попри відсутність на роботі, Шокін щойно встиг звільнити свого заступника, головного реформатора Давида Саквереллідзе. Справа діамантових прокурорів, яка була шансом змінити Генеральну прокуратуру, не просто похована. Під керівництвом Шокіна сьогодні звільнена остання людина, яка за це боролася. Наміри у нардепів очевидні. Та на адресу Шокіна таки перепадає кілька гарних слів. Мовляв, не такий поганий прокурор, як українські суди. Те, що найбільшу резонансну справу, нелюда, який видавав зброю тітушкам, відпустили, то відпускав його не прокурор, а суд. Нардепи врешті беруться до голосування. На обличчі радикала Ігоря Мосійчука сяє усмішка. Ще півроку тому у парламенті за наказом Шокіна його арештовували. Тепер тримає палець на кнопці «За його звільнення» та раптом трапляється конфуз. Проголосувати не вдалося, Мосійчук засмутився. Не спрацювала картка, от колеги всі бачили, сміялися. Та результат і без того позитивний. 289, постанова ухвалена. Однак у залі ані оплесків, ані великих радощів. У нардепів настрій пригнічений. Хто стане новим генпрокурором, поки таємниця. Серед імовірних кандидатур – нинішній заступник Шокіна Юрій Столярчук та заступниця міністра юстиції Наталя Севастьянова. Та щоби не натрапити на старі граблі, нового генпрокурора депутати хочуть обирати за конкурсом. За Конституцією це право президента, але вже він тричі попадав з цією людиною в найгірші взагалі ситуації. Махніцький, Ярема, Шокін. Четвертий – це вже буде повний колапс і втрата довіри взагалі до цієї інституції. Та щоб нардепи змогли обирати, треба переписати Конституцію. Тож змушені чекати на чергове прізвище від президента. Поки його немає, заміняти генпрокурора буде Юрій Севрук, один із заступників Шокіна. Сам він за власним звільненням спостерігав із лікарняного і ним задоволений. Це заявив одному з українських видань. Тепер, каже, піде на пенсію. Євгенія Токар, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».